привіт! Це рубрика «Курйозних новин» і сьогодні говоримо про таке. Більше ніякого рок-н-ролу. У Києві бабця розпиляла лавочку на подвір'ї, щоб там не збирались галасливі компанії. А як, до речі, ви боретесь зі своїми гучними сусідами? Пишіть у коментарях. Справжня бійка за несправжню любов за гроші. В Одесі два нічних метелики побились за клієнта турка. До речі, у хід пішли не тільки руки і ноги, а й сльозогінний газ. От такі затяті дівчата. А в Києві на Троєщині з'явився справжній романтик, який співає серенади під вікнами. Комусь із дівчат у тому будинку пощастило. У Львові чоловік викликав поліцію і поскаржився, що його дружина відмовляється займатися із ним сексом. Він назвав її крадійкою кохання. І тепер йому загрожує штраф. Намагались пограбувати банк з іграшковим пістолетом. Пів! У Києві жінка хотіла винести з фінустанови 15 тисяч гривень, кинула в самій будівлі коктейль Молотова, намагалась захопити заручників, якими погрожувала іграшковим пістолетом. Цього тижня Україну накрила потужна злива. У Києві затопило станції метро і вулиці, зупинився рух громадського транспорту, автівки застрягли у заторах, але знайшлися ті, хто використав примхи негоди для незабутніх пригод і розваг. А це вже Одеса, і тут туристи могли купатись не на пляжах в морі, а прямісінько на вулицях. У тій же Одесі відпочивальники зняли двоповерховий котедж з видом на море, а в результаті з'ясувалось, що другий поверх – це підвал, а вікно із видом на море просто намальоване. Нічого святого. Київські митники виявили двох наркокур'єрів з Бразилії з кокаїном. В одного у шлунку, а в іншого – у картині. 21-річний бразилець намагався ввести 1 кілограм білого порошку, приховавши його у саморобній картині із зображенням Божої Матері. А в Києві пасажири штовхали тролейбус і в результаті він в'їхав у позашляховий. Інцидент стався на Севастопольській площі. На відео видно, як люди штовхають громадський транспорт, а потім в нього в'їжджає автівка. У Переяславі господаря його лабрадор зустрілись через довгих 6 років розлуки. У 2015 році собаку вкрали з метою помсти. Спочатку собака жив в селі, потім його нові господарі померли і собаку передали в родину, яка зловживала алкоголем. Після цього його долю перейнялися зоозахисники і розмістили пост про собаку у Фейсбуці. І так Веня, так звати лабрадора, нарешті зустрівся зі своїм господарем. Дуже люблю такі історії. Бажаю вам бути чемними, добрими і щоб поруч із вами завжди були дорогі серцю двоногі або чотирилапі. Побачимось!